Доброго дня. Я представляю міжфракційне об'єднання політичної партії «Народний контроль» у Верховній Раді. Ми сьогодні хотіли привернути увагу до тих кричущих і трагічних подій, які сьогодні відбуваються у Львові із вивозом сміття. Позаяк і я, і Богдан Матківський, і Олег Мусій. Ми депутати з Львівщини. І бачимо, що проблема, господарська проблема, яка не вирішувалася понад 10 років міським головою Андрієм Садовим, сьогодні переросла в політичну площину. І нічого немає спільного з тим, що місто, туристична перлина України, потопає сьогодні в смітті, в той час, як одні рятують свій рейтинг, а інші, я маю на увазі адміністрацію президента та уряд, цей рейтинг намагаються знизити, блокуючи вивіз сміття. Це своєрідний політичний цунцванг, і, на жаль, воно нічого, ми не бачимо конкретної площини і конкретного рішення щодо вивезення сміття зі Львова. Температура плюс 27, це сморід, це вже, в принципі, екологічна катастрофа, яка є, в той час, як Андрій Садовий, як лідер самопомочі, мав би визначитися, хто він, міський голова чи політичний діяч. Так само, як і Банкова, які, в принципі, не чхати на те, що потерпають сьогодні львів'яни. Я депутат-мажоритарник з найбільшого спального району, де 1/4 сміття. Сьогодні ми разом зі своїми колегами-депутатами проводимо особисті перемовини з мерами міст. Зокрема, це мер міста Дрогобича, Червонограда, про те, щоб вирішити цю проблему і принаймні зі своїх округів спробувати не лише вивезти, а й якісно переробити це сміття. Для цього є всі можливості. На жаль, після року трагедії на Грибовському сміттєзвалищі, де загинули люди, нічого не було зроблено ані містом, а всі потуги, в тому числі і наші депутатські, були зупинені ділками з Банкової, котрі свої політичні мотиви поставили вище за здоров'я та безпеку львів'ян. Ми покажемо, як це треба робити, і закликаємо обидві сторони, як міського голову Андрія Садового, так і очільників адміністрації президента і уряду, в жодному разі не спробувати зашкодити нам врятувати Львів від сміття. Я хотів би передати слово своєму колезі Богдану Матківському. Доброго дня всім. Напевно, вже не секрет, що сьогоднішня проблема з львівським сміттям – це є проблема конфлікту між адміністрацією і між мером Садовим. Коли політична ситуація і проблема місцевого самоврядування заноситься у стіни Верховної Ради, це стає політичним надбанням цієї безкарності і безпомічності цих двох гілок влади. А тому на сьогоднішній день потрібно, і це робить мудрий політик, який, коли бачить таку ситуацію, який дбає за цих громадян, які проживають на даній території, бере ситуацію в свої руки, відповідальність на себе і переводить з політичної проблематики, стає тим міським господарником і сам бере на себе відповідальність, ідучи до громад, пояснюючи кожній громаді особисто, а не через когось. Особисто пояснює всім громадам проблематику вирішення і стає гарантом тої безпеки, на яку постійно нарікають громади. Настав час зробити саме так. Настав час думати як мудрі політики. Настав час політичної проблематики переводити це в реальну роботу кожному депутату-мажоритарнику Львівщини. Хватить про Львівщину говорити погане. Потрібно від говоріння переходити до діл. Дякую. Доброго дня, шановні народні депутати, український народ, львів'яни особливо. Ви знаєте, що на відміну від політичних інтриганів, які з одного боку сидять в адміністрації президента, а інші очолюють місто Львів, наша політична сила «Народний контроль» якраз проявила конструктивізм у вирішенні цієї питання і цієї проблеми. У нас є фракція в обласній раді, яка, до речі, зголосилася сама очолювати екологічну комісію. Уявіть собі, фракція самопомочі ділить бюджети, фракція БПП ділить посади, а ми працюємо, народний контроль очолив екологічну комісію. І якраз ініціатива від депутатів з народного контролю, пана Білоуса, який був головою цієї екологічної комісії, щодо оголошення інвестиційного проекту, має всі шанси зараз знову бути проголосована і підтримана більшістю конструктивною, якщо така знайдеться.
тою, яка знаходиться в обласній раді. І щиро вірю, що ініціатива конструктивних нових політичних сил, які на ділі доказують, що вони дбають про інтереси свого міста, своєї області, буде зреалізована у вигляді обов'язкового оголошення інвестиційних проєктів і залучення інвестицій для будівництва все-таки сміттєпереробних заводів. А то, бачите, мер-політик, якісь несумісні такі речі виходять в українських реаліях, він не оголошує інвестиційний конкурс, він блокує всіляко 40, більше 40 різних проєктів, які до нього приходять, а львів'яни вимушені із-за нього страждати. Тому такі політики повинні йти на смітник історії, як з адміністрації президента, так і з очолювання міста, і приходити нові політичні сили, які відповідально ставляться і доводять свою прихильність ділами до тих виборців, які їх обрали. І така ж ситуація і з нашим складом депутатської фракції, яка є в міській раді. Щодо сортування сміття, на найближчі засідання буде винесено це питання на голосування, і щиро вірю, що адекватні народні депутати, якщо вони дбають про інтереси львів'ян, підтримують ініціативу народного контролю, яка буде зреалізована щодо сортування сміття і виходу з цієї екологічної кризи нашого рідного Львова. Дякую. Ще один момент. Я би хотів, користуючись нагодою, закликати депутатів-мажоритарників, своїх колег зі Львова, які представляють партію БПП, це Богдан Дубневич, Оксана Юринець, а також партія «Самопоміч» Ірина Подоляк, взяти приклад і також долучитися зараз безпосередньо самим до роботи з вивезення і владнання сміттєвої кризи у своїх районах у Львові. Якщо цього не може зробити міський голова, не дає йому робити в адміністрації президента, давайте ми самотужки, львів'яни нас підтримують, як і, в принципі, вся країна, яка з жахом спостерігає за тим, що робиться в туристичній перлині нашої України. Дякую вам за увагу і слава Україні!